Ми зараз знаходимося в волонтерському воєнпромі. От, куча всяких непонятних для мене речей. Але хлопці обіцяли, що зараз покажуть тестування. Розкажи, чого? Так, це керамічна бронеплита, найвищий 6-й клас захисту. Будемо тестувати, як вона тримає постріл. Блін, тверда і важка. Так, підсвітка. А зараз ще покажемо, з якого типу зброї. Це наша секретна бронебійна, не знаю, як вона називається? Муха! Наша муха секретна бронебійна. Тут ми з неї ще ножичок убрали, щоб ніхто не покалічився. Так, і будемо лупити от в ту мішень. Наводчик, давай. Готові? Наводчик, да, це наш секретний наводчик. Щас. От, отак. Огонь. От первого лица. Тільки не в обличчя. Давай. Раз, огонь, давай. Два, три. Блять, осечка. Осечка. Ну, наводчик. З ким не буває. Так, наводчик. Патрони. Патрони. Далі. Перезаряджаємо. А швидкість перезарядки яка у вас? Та десь секунд 20. 20 секунд. А якщо снайпер там десь стріляє по вам? Я сліплю його снайпером. А, от, да, спеціальна зброя, щоб сліпити снайпера, да. Так. Так, дубль 2. Так, щоб мене не покалічить. Давай. Раз. Це останній патрон. Давай. 2. Контрольний в голову. Нічого себе. Ти диш. Больно було? Дуже. Дуже? Опиши, опиши відчуття. Щось в мене голова кружиться. Це вакса поїсти треба чуть-чуть. Так, дивимося на дирочку. Ніфіга собі. Ні, ну витримала, витримала. Витримала? Витримала. Зараз ще фоточку зроблю потім на інстаграм. Ого, навіть палець влазить, а два пальці влазить. Блін, два пальці, аж на два пальця. Чого, а три? На три пальці? Навіть секретну зброю. Секретна зброя влазить навіть. Жесть. Коротше, купуйте такі бронепластини, вони зможуть захистити вас від отаких от штук. І от таких от. І от таких от, да. Але якби отакою штукою не світили, то я думаю, ми би промазали. Промахнулися. Так, будьте з нами, волонтерський воєнпром. Відстріляємо, поремонтуємо. Відстріляємо, поремонтуємо. Якось так. Все, план, викладуй.